В Івано-Франківську запрацював координаційний центр. Створили його при Раді оборони області. Головні завдання центру вирішуватимуть в рамках декількох секторів. Створено сектори мобілізації населення та співпраці з військовими формуваннями, сектор матеріально-технічного забезпечення, транспортний сектор. Тобто це ті органи, які безпосередньо займаються мобілізацією територіальною обороною згідно указу виконуючого обов'язки президента України про часткову мобілізацію, а також закону України про оборону України. Вагому роль у координаційному центрі відвели спілкуванню з населенням. Звернення громадян прийматиме секретаріат, а доноситиме до людей основні відомості – прес-центр. Один із секторів – це є прес-центр, і фактично основна його робота буде доносити, полягати в тому, щоб максимально швидко, оперативно і якісно донести до громадськості посередництвом засобів масової інформації, на чию допомогу ми дуже сподіваємося в цій роботі, ту інформацію, яка підлягає оприлюдненню, щоб наші мешканці знали про те, що відбувається, яка допомога може бути потрібна, яким чином ми реагуємо на події і, власне, все те, що відбувається зараз в області. Отримати поточну інформацію про діяльність Ради оборони можна також у соцмережі.